Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка взагалі симптоматика сказу, і вона насправді є дуже страшною, і розкажіть, про які от стадії розвитку можемо говорити загалом. В першу чергу хочу наголосити хмельничанам, що епізотична ситуація та епідемічна ситуація загалом зі сказу в Хмельницькому та Хмельницькій області залишається вкрай напруженою. Сказ – це особливо небезпечна інфекційна хвороба всіх теплокровних тварин, хворіють також всі види домашніх тварин, сільськогосподарські та дикі тварини, в тому числі людина. Дана хвороба характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і закінчується летально. В Україні від сказу щороку помирає від 1 до 7 осіб. Коротенько хочу наголосити, що з початку року у нас на території Хмельницької області зафіксовано 18 випадків сказу тварин, серед яких 10 – це собаки, коти – 3, лисиці – 1. Серед сільськогосподарських тварин були випадки захворювання сказом серед ВРХ – 1 тварина, і серед дрібної рати худоби, як ви сказали, це коза була у Городоцькому районі. В першу чергу, що стосується симптоматики сказу, йде ураження центральної нервової системи. Через потрапляння слини в період від 10 до 14 діб, це інкубаційний період. В тварини також може спостерігатися слинотеча, блювота. Тварина може відповідно нападати на людей, може бути спостерігатися спотворення апетиту, відмова від їжі, води, параліч глотки. Таке, як я казав, центральна нервова система при цьому уражується. На якій стадії можна врятувати тварину? Врятувати тварину практично при даному захворюванні неможливо. Лише в період від можливого інфікування тварини, це період 24-36 днів, коли тварині надати вакцинацію по схемі вимушеної вакцинації, є ймовірність, що тварина може врятуватися. Які є способи передачі інфекції і от хто може стати її жертвою? Передача інфекції відбувається через укуси тварини, яка вже є хворою на сказ. Також може інфікуватися тварина чи людина через потрапляння слини хворої на сказ тварини через відкриті ділянки шкіри, тобто покуси, поранення, подряпини. Як часто і скільки потрібно от вакцинувати тварин, як свійських, так і домашніх? Домашніх тварин обов'язково необхідно вакцинувати щорічно. Відповідно сільськогосподарських тварин, які випасаються на території угідь, де на даний час спостерігається багато випадків того, що там лисиці знаходяться. Тому ми наголошуємо, що сільськогосподарських тварин, в тому числі велику рвату худобу, дрібну рвату худобу, необхідно також вакцинувати щорічно.